Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Так, час обіду. Ви пам'ятаєте, у нас такий тиждень кухонь світу. Сьогодні ми будемо роздивлятися страви із особливої країни. Це країна знань і світ дитинства. Тож на столах у школярів вже з'явилося нове меню від першої леді Олени Зеленської та шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Шпундра, фалафель, паелія, нагетси. Чи прижилися новомодні страви у столиці та регіонах? У школі селища Червоне, що на Житомирщині, реформу харчування впровадили, як годиться, з 1 вересня. І там зараз перебуває наш голодний кореспондент Дені Шевський. Дені, привіт, розповідає, які успіхи з впровадженням нового меню у школі. Вітаю, друзі! Привіт вам з Житомирщини. Перед тим, як розказати про реформу шкільного харчування, взагалі хочу вам розказати трохи про цю загальноосвітню школу. Це Червоненська загальноосвітня школа, власне, і це єдина школа на все селище Червоне Житомирської області. Сюди навіть привозять автобусами дітей із сусідніх селищ. Це приблизно 100 дітей, які щодня так сюди дістаються. Всього тут навчається 379 дітей. І ви знаєте, це така школа, ну, власне, мене вона вразила, і вона нічим не поступається будь-якій столичній школі. Я вам зараз покажу. От тут поруч зі мною є футбольне поле, ви можете бачити, з газоном навіть. А позаду мене щойно був головний корпус, тут і середня, і доросла школа навчається, старшокласники. Також є окремий корпус для молодшої школи, тобто тут все окремо. Ну і окремий тут також блок – це їдальня. Так, наша головна причина сьогоднішнього візиту. Зараз зазирнемо всередину їдальні і розкажу вам трохи про меню, за яким тут вже харчують. Ну і перед тим маю зазначити про передумову, чому працює, власне, ця школа. Оп, притримую двері так. Ви знаєте, що вже з 23 вересня більшість шкіл, вони будуть переходити на дистанційку, але ця школа працюватиме, тому що тут майже 90% персоналу, вони вже вакциновані. Тож тут саме дистанційки не буде, саме тому нас сюди і пустили, і можемо познайомити вас з шкільним меню. От в цій школі воно має от такий вигляд, воно розбите по тижнях, так, кожного місяця, і от третій тиждень, зараз наш тиждень, от можете бачити нові позиції, які тут є, наприклад, курка тушкована в соусі, є рис паелья, є мак енд чіз, про який так багато було розмов, ну і є рибні нагетси. Як мені зазначили, тут поки що впроваджують оце нове меню, тому що є певні домовленості з постачальниками до кінця цього календарного року, тож поки що не всі нові позиції є. Але от є, наприклад, меню на сьогодні. Так? Це рис паелія, помідор свіжий, чай, хліб та яблуко. Бачимо ціну 10 гривень 40 копійок. Як мені сказали, тут середня вартість приблизно 13-14 гривень на день коштує от таке меню. Будемо сьогодні показувати вам, як цю паелію готують. Зазирнемо всередину, в харчоблок, і покажемо вам і як готують, і нове обладнання теж покажемо. Тож обов'язково дочекайтеся другого вімкнення звідти. Дякуємо тобі, Дені. Ми чекатимемо ще одного включення, коли шкільний обід вже буде готовий. Я впевнений, що всі одразу звернули увагу, що на початку твого включення від тебе діти тікали. Можливо, це тому, що ти дуже зголоднів, і вони це відчувають. От, все ж таки, хочеться дізнатися, що там, ну, у нас же така все ж таки телевізійна кухня, так? А хочеться побачити, що на справжній шкільній кухні. Я нагадаю, що наш Дені Шевський відправився у селище Червоне Житомирської області. І я сподіваюся, ну, по-перше, вже поїв, чи буде їсти прямо зараз. Дені, тебе нагодували шкільним обідом уже? Тимуре, ще не нагодували, все ще попереду, зараз будемо їсти, але перед тим обіцяна екскурсія кухнею. Давай. Вам її проведе. Ми вже зустрілися тут з Людмилою Мельник, вона старший кухар цієї їдальні. Людмила, доброго дня. Доброго дня вам. Власне, починаємо сьогодні з того самого пароконвектомату, про якого стільки було розмов. Можете розказати нам про нього, що це за пристрій? Це пристрій такий, який на ньому ми готуємо парою, де їжа виходить не зажарена, а така, яка діткам більш корисна.
Ми ось тут готуємо котлети. Тут є такий... А скажіть, що сьогодні тут готували? Ми тут сьогодні готували рис паелья. Ми тут готуємо котлети. Ми тут готуємо овочі. Ми готуємо тут фрикадельки готували. От. Супер, ну слухайте, дуже багато чого можна тут приготувати, дуже багато і все це корисне. Як я кажу, знаєте, простою мовою, це пароварка, але дуже технічно оснащена пароварка. Але це не єдиний прилад з нового, який тут є. Пані Людмило, що тут ще є з нового? Новий в нас є ось овощерізка, де ми нарізаємо овочі, протірочна машина, де можна картоплю перетерти не так, як ми товкли руками. Є тістоміс, хліборізка в нас нова, ось ми хліб можемо нарізати, котел новий у нас. Далі пройдіть. Давайте. У цей зал. Тут у нас є м'ясорубка, де більш оснащена, бо в нас раніше була така менша. От, столи в нас нові. Так, дійсно. Справи. Друзі, ви знаєте, я тут відчуваю себе по-справжньому в ресторані, наче все так блистить, все таке новеньке, я просто не можу. А що це за прилад? Це у нас картофельна чистка. От, ми закидаємо сюди картоплю, воно механічно там очищає її, трошки ми дочищаємо там вічка дещо, що, і дуже нам добре на руки, легше і швидше. Наскільки взагалі полегшує роботу колективу от така кількість нового обладнання? Набагато полегшує. От і картоплю ми чистимо вже механічно. Ось у нас є посудомийна машина, яка дуже полегшує працю нашу. От. Давайте тоді будемо переходити в саму їдальню. Хочемо з вами також поспілкуватися. Ви нам тут вже накрили стіл. Друзі, до речі, бачите, сьогодні не тільки ви їсте. В нас тут теж великий обід з пані Людмилою. До речі, хотів спитати, а скільки ви взагалі працюєте в цій школі? Я вже тут працюю 8 років. 8 років. І от прийшло нове меню. Так. Як воно було? Як вивчали нові страви? Нові страви приходилися нам не дуже важко. Тому що, як по Клопотенкові, то тут технологія приготування не дуже складна. От, вона трохи похожа із так, як ми раніше готували. Більше додається тут спецій, овочів. Я знаю, що ви готували, ви вчилися з інтернету, так? Пробувала трошки попробувати, тому що треба приготувати для дітей. В мене щоб получилося. Я думаю, що все виходить. Скажіть, а що дітям до вподоби? Чи є в них якась улюблена страва з оновленого меню? Є в діток. Ми готували печені по-домашньому, бігус, ліниві голубці. Бігус – це страва, там, де гречка, капуста і м'ясо. Дітки гарно їдли. Отак, все життя їв, але не знав, що це називається бігус. До речі, ми також поспілкувалися із учнями цієї школи і спитали в них про нове меню. От можете послухати, що кажуть діти. Я дуже задоволена, меню дуже смачне, кожен день щось нове, дуже смачне. Кожен день порція доволі велика, я не з'їдаю її всю. З'явилися нові страви, яких на попередніх роках навіть не було в меню. В принципі, все стало краще. Мені нове меню, в принципі, подобається все. Стало різноманіття більше. Пані Людмило, якщо порівняти з попереднім меню, може вам чогось не вистачає, може ви стільки років вже працюєте, може ви би щось додали на власний розсуд? Додати я не знаю, всього вистачає. Як правильно сказати? Всього вистачає, тоді будемо куштувати. Друзі, в нас тут паелья, яку сьогодні їли діти, і ми її теж спробуємо, я спробую. Дуже смачно. І казали, що не відчувають там приправ, солі.
Як на мене, все дуже добре. Друзі, Тимуре, я все ж таки поїв. Тож, бажаю і вам сьогодні смачно поїсти. Дякуємо, Дені. Передавай вітання всім у цій прекрасній школі. Вона прям взірцева. Все дійсно блищить, як в сучасному новенькому ресторані. І я дійсно мрію, що дуже скоро в усіх школах нашої країни буде так само.